Можлива відставка голови Верховної Ради Дмитра Разумкова – найгарячіша тема сьогоднішньої Погоджувальної Ради. Запустити голосування якнайшвидше хочуть депутати від «Слуги народу», які вже зібрали за це підписи. Позачергова Верховна Рада збереться у четвер, 7 жовтня, але чи будуть на засіданні розглядати відставку Разумкова, поки невідомо. Сам спікер парламенту вважає, що за регламентом зняти його з посади цього тижня народні депутати не можуть. Процедури, в тому числі і відкликання з посади голови Верховної Ради України, відбувається за регламентом, згідно 76 і 77 статті. Інакшого не буде. Поки я голова Верховної Ради, тут буде працювати закон. На необхідності дотримання регламенту наголошують і представники монобільшості. А невдоволення роботою голови Верховної Ради вони пояснюють, зокрема, тим, що він не голосував за санкції Ради нацбезпеки та оборони щодо прокремлівських ЗМІ та фізосіб, які працюють проти інтересів України. Дмитро Олександрович, як тільки ми з вами дійдемо згоди, чи є підписи правдивими, як ви на це натякаєте, да, і якісь робите перевірки, тижневі апарату там і так далі, то, я думаю, відразу ця процедура буде запущена у повній відповідності до регламенту. За інформацією джерел низки ЗМІ, у разі відсторонення Разумкова, головною кандидатурою на посаду спікера парламенту буцімто є чинний перший віце-спікер Руслан Стефанчук.